Невтача спорту, я вас вітаю. Перший легіонер в історії клубу та найвищий гравець у першій лізі – Винниківський Рух – знову дивує трансферами. Керівництво «жовто-чорних» підписало контракти з бразильським фланговим захисником Леандром да Сілвою та нападником Сергієм Петровим. 33-річний легіонер уклав угоду з командою на 1,5 роки. Досвідчений оборонець знайомий українському вболівальнику своїми виступами за київський «Арсенал» та кам'янську «Сталь». До слова, там бразилець вже грав під керівництвом Леоніда Кучука. А минулого року Леандро захищав кольори литовського «Атлантаса». Відтепер у Русі темношкірий легіонер виступатиме під 31-м номером. А от 21-річний Сергій Петров – вихованець волинського футболу. Нападник росту майже 2 метри, раніше грав за кропивницьку «Зірку». Останнім клубом Сергія був ФК Львів. Із Рухом Сергій Петров уклав довготривалий контракт терміном на 3 роки. За винниківчан форвард гратиме під 38-м номером. Добре, що я перший легіонер. Я дуже радий цьому. Я вже грав в Україні, Росії, і мені дуже комфортно тут, тому що я вже відчуваю погоду. Для мене вже немає проблем в плані футболу. Я вже грав в прем'єр-лізі. Я відчуваю себе нормально. Я рахуюсь найвищим гравцем в Україні. Це може бути перевага для команди. Це гра на другому поверсі. Ті ж самі кутові, стандарти. І далі до бадмінтону. Львів'янка виборола 2 медалі чемпіонату України. Львівщину на національній першості представляли 6 спортсменів. Найкраща з них виступила Крістіна Джангобекова. Дівчина посіла 3 місце в одиночній категорії. А також разом із харків'янкою Мариною Ільїнською взяла ще одну бронзу у парних змаганнях. Гвинтівки і пістолети до рук у Львові триває перший у цьому році обласний чемпіонат з кульової стрільби. За звання найвлученіших змагаються понад 120 спортсменів. Більше у сюжеті. Львів'янин Ігор Кізима кульовою стрільбою займається вже понад 7 років. Він майстер спорту міжнародного класу, чемпіон світу та рекордсмен України серед юніорів. Його основна дисципліна – стрільба з гвинтівки по рухомій мішені. На обласних змаганнях стріляє впевнено і кваліфіковано. На даний момент досить робочий результат, в принципі, я собою задоволений, звичайно, міг більше, але ніяких основних таких проблем я не виявив. У нас поки триває процес, ще невідомо, хто скільки попаде. Якщо мої результати зрівняються з чиїмись, тоді будуть перестрілки і додаткові серії. Так. А от ще один міжнародний майстер Святослав Гудзи віддає перевагу статичній стрільбі з гвинтівки. Багаторазовий чемпіон України запевняє, попри те, що має досвід боротьби на світовій арені, на обласній першості також хвилюється, адже це важливий етап підготовки. Хвилювання завжди є. З ними не треба боротися. В нашому виді спорту хвилювання – це найбільша така проблема, з якою не кожен вміє справитись. Це вже суто з руками. Воно дається під керування. На відкритому чемпіонаті області з кульової стрільби змагаються понад 120 спортсменів не лише із Львівщини, а й з інших регіонів України. Стріляють як з гвинтівки, так і з пістолетів. Ми підрахунок робимо на електронних пристроях, так що там судді нічого вже зробити не можуть. Чесно проводиться стрільба і по кількості вибитих очок будуть підрахуватися перше, друге, третє місце. Змагання триватимуть до 9 лютого. Тоді дізнаємося імена переможців. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, Правда Спорт, телеканал НТА. На низькому старті ватерполісти Львівського училища фізичної культури та головної команди міста «Динамо» готуються до поїздки до Харкова. Там відбудеться третій тур ватерпольної суперліги. У якій формі хлопці та чи готові боротися за залікові бали? Далі у сюжеті. Один басейн, дві команди. Ватерполісти «Динамо» та Львівського училища фізичної культури до третього туру суперліги готуються разом. Щоправда, таких тренувань було небагато. Було багато виїздів і національної збірної, і молодіжної збірної. Позитивно, ясно, що впливаєш, бо це досвід і ігрова практика. А для підготовки команди це не дуже позитивно. У паузі між турами динамівці зіграли у Карпатській лізі, а ватерполісти училища нещодавно повернулися з Дніпра, де відбувся другий тур вищої ліги. До слова, у цьому дивізіоні львівські юнаки лідирують. На вищій лізі досить вдало, зіграли 5 ігор, всі ігри виграли. Основних конкурентів команди ХПІ, Харків, Харківська область, перша команда, друга команда «Динамо Київ» і команда з Харкова Яна Кличкова. Ми всі ігри виграли.
Окрім цього, 12 гравців з обидвох команд тренувалися у складі національної збірної. Частина з них згодом зіграла під синьо-жовтим прапором з Нідерландами у рамках світової ліги з водного поло. Я їздив перший раз в складі національної збірної. Грати було, звичайно, тяжко, тому що це голландці. Але старався, хотів показати себе. Вони значно відрізняються від нашого, вони є фізично сильніші. Рослі гравці тяжкі, з ними дуже тяжко грати. Ігрової практики гравці обидвох колективів набралися вдосталь, щоправда, порізну. Отож, тепер хлопці працюють над зіграністю, фізикою, командними діями та функціональною підготовкою. А за залікові бали поборються на Харківській воді з 9 до 11 лютого. Софія Козаренко, Любомир Дяк, Правда Спорт, телеканал НТА. І на сьогодні це все. Любіть спорт і слідкуйте за ним разом із нашим телеканалом. Побачимось!